Перед початком четвертого пленарного засідання сесії міської ради обранці поступилися сценою на честь діячів культури. Зрозуміти депутатів можна, зимові свята вимагають видовищ. Останніх було чимало. І довгоногі струнки-танцюристки, і народні колективи, і талановиті діти. Ну і, звичайно, Дід Мороз зі Снігуронькою. Протягом 45 хвилин зі сцени лунали музичні привітання, а саме засідання почалось лише о 12-й. Перший момент сумний. Депутат Анатолій Пасічний повідомив про смерть почесної громадянки міста. Скажіть мені довести до вас, що вчора пішла із життя Марія Ніколаївна Ганжа, почетний житель нашого міста, єдиний поки і почетний ветеран України, активіст Совету ветеранів міста. Згодом, після хвилини мовчання, презентували новий молодіжний журнал, пілотний номер якого вийшов за підтримки депутата Бориса Шапіро. Часопис має назву «Компот без цукру». А от першим робочим питанням стало прийняття бюджету. Витративши лічені хвилини на заслуховування пропозиції виконкому, депутати одностайно прийняли головний кошторис міста. Баланс за бюджетом складе 204 мільйони, в тому числі за загальним фондом 191 мільйон. Для економії засобів переформатували деякі управлінські структури. Наприклад, відділ молоді та спорту об'єднали з відділом культури. Такі зміни дали змогу скоротити близько 20 штатних одиниць. Цікаво, що нікого не звільнили, а просто закрили вакансії та не запрошували нікого на посади, що звільнилися після виходу чиновників на пенсію. Протягом засідання прозвучала різка критика РЕС, а саме її несистемної і повільної роботи з організації надійного електропостачання. Вирішили, що керівників підрозділів «Київобленерго» слід запрошувати на засідання депутатських комісій та на сесії, аби разом планувати розвиток міських електромереж. Закінчилося засідання дискусією щодо того, як не допустити зростання цін на маршрутні перевезення між Борисполем та столицею. Виявляється, важелі є, як економічні, так і адміністративні. Вживати їх будуть все активніше. На завершення зборів міський голова привітав усіх зі святами, що настають. Аліна Гузь, Антон Базилінський, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».